Торік на початку літа Андрій Ляшко пішов захищати країну. Йому випала участь у запеклих боях, що точилися у жовтні в районі Давидового Броду. Це була Херсонщина. Ну а як Херсонщина? Це степи, поля. Там, де могли, там і ховалися вони від обстрілів. І я так розумію, стався артобстріл, і десь їх накрило. А накрило на передових позиціях, і дістатися тоді не було можливості у наших хлопців. І тому так довго добиралися. Це вже їх, я так розумію, понаходили, коли вже освободили Херсонщину, ну, правий берег. 44-річний Андрій Ляшко більш ніж півроку вважався безвісти зниклим. Рідні до останнього чекали на його повернення додому живим. Людина на всі руки була, він завжди все міг зробити, ніколи не відмовляв. Всі його дуже довго чекали, до останнього надіялися, що він вернеться. Дуже надіялися, що може він в плену десь, але на таке ми дуже боялися, щоб цього не було. Але як вийшло? Встановлювали особу з ДНК, це довго ця процедура йшла, подали ДНК, декілька разів ДНК нічого не давала, на останній ось, як написала мені кума, каже, 99,9% співпадає ДНК. Все своє зріле життя Андрій працював на ArcelorMittal Кривий Ріг. Спочатку на Мартені, потім був диспетчером машини безперервного розливу сталі. Людина з почуттям гумору та золотими руками. Таким Андрій залишиться в спогадах рідних, друзів та колег. Ми всі прийшли сюди з ним попрощатися, дати свою шану, так як він віддав свій борг державі. На жаль, забирають кращих. На роботі і по житті Андрій був добра, чуйна, чесна людина. Друже, відпочивай. Дякую тобі. Це ще сталося в жовтні місяці. Тяжко казати, але тільки зараз ми можемо його похоронити. Свого часу Андрій Ляшко переїхав з Алчівська до Кривого Рогу. Його друг-земляк каже, гірко, що Андрій не дожив до звільнення сходу України, де й зараз живуть його батьки. Приїхали на Кривбас, як то кажуть, працювати. Працювали разом. Навчалися спочатку в інституті, знали друг друга разом, а потім працювали тут, на Криворіжсталі. Коли повномасштабно почалась війна, ми разом з ним в перших рядах проходили медкомісію у військкоматі разом. І так сталося, що його забрали, я обмежено придатний до служби. І от я пам'ятаю цей день, коли ми попрощалися, він пішов, я залишився. І зараз отак, як ви бачите. Ти захищати своїх жінок, дітей, вон двоє діток, жінка залишилася, батьки теж там. І думали ж захищати і дійти туди, до кордону, до нашого, до Луганська, до Донецька, звільнити, щоб батьки там жили в Україні. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.